750 тисяч на гуманітарні проекти в Україні збирається дати Німеччина. Про це повідомили в німецькому посольстві. Гроші підуть на психологічну та соціальну підтримку людей, які постраждали від конфлікту на сході України. Їхньою реабілітацією займатиметься мальтійська служба допомоги, яка своєю чергою виділила 400 тисяч євро власних коштів. Фінансування надходитиме впродовж 2018 та 2019 років.